Слухай, з яких пір ти і ці при... прийоми, ні, З яких пір ти і гумор ви близькі? <рес> так от, значить, в мене з одного боку є оцей нарцис, невротик, психопат. А, психопат. а чого ти боїшся найбільше зараз? Мавпочка сидить така. <реш> У нас є час подумати. Так от, значить А, а ти директор в сім'ї? Я пам'ятаю, як вперше було прямо страшно сісти. А а чого ти... ти боявся найбільше, пам'ятаєш? А зараз? Коротко, я все більше і більше часу проводжу на тренуваннях, а... а шлюб чогось краще не стає. Але мені не було чим крити. <реш> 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 ну, отак. Норм. Клас. Коротше, ви ходили на якийсь стендап, чи ти щось дивився? Мені сьогодні в Фейсбуці вискочила реклама курсів стендапу. Там п'ять занять, п'ять тижнів, конкретно. П'ять тисяч. п'ять тисяч, до речі, там 4900. І це було цікаво. Я навіть. Декілька хвилин про це думав, пішов на, на їх сайт, подивитися, почитати, тому що мені цікаво було б цю тему продовжувати якось досліджувати. Досліджувати тему тебе в гуморі, тебе в стендапі? Мене в стендапі, ну, тобто, мені, знаєш, мене було цих декілька дос, досвідів Виступів на бізнес-стендапах. Виступ, виступів на бізнес-стендапах. Так, і я зрозумів, що це, це певна конкретна там, техніка, методологія тобто, в цьому угу. є певні речі. Буває, слухаєш щось що називається стендапом, і розумієш, що ні, ну, чувак переплутав факап найт з стендапнайт. А, а в стендапі є певні, певні речі, яких а, зовні не помічаєш, але потім, коли багато слухаєш, то бачиш, що це конкретні прийоми. Слухай, з яких пірти і ці при... прийоми, ні, з яких пірти і гумор ви близькі? Я думаю, що це з дитинства. Тобто, я скільки пам'ятаю себе в сім'ї, у нас постійно, тобто в мене в батька класне mm -hmm. почуття гумора, в матері, і в нас постійно цей був там, сміх, жарти. Тобто okay. дуже часто воно ну, якось було просто присутнє. І просто в побуті? Просто в побуті. Паралельно mm -hmm, я вчився. Ставитися з гумором і якось використовувати гумор як спосіб захисту, тому що я був в, ну, тобто, в меншого зросту, але вуха були приблизно такі самі, як зараз. напевно, Та... кепкували над тобою. Абсолютно, звісно, там, з приводу вух, з приводу там, прізвища, там, дьоготь, дехтярь, дьогать, дегтя, і оця вся mm. історія. І для мене гумор, я швидко зрозумів, що. Коли я починаю у відповідь сміятися в тому числі над собою, а що це класний спосіб захисту? Я там ще це почав використовувати. Ти мені розповідав на одному з тренінгів, які колись організовували для організації, однієї, власне про те, що ти гумор використовуєш для захисту і сьогодні, але це вже захистою і там бізнес-інтересів і своїх, і своїх клієнтів, і взагалі це прекрасний комунікаційний інструмент, і тобі дуже допомогло в цьому. Те, що ти багато читав, коли був юним і малим. І тоді питання я забув просто, ти говорив нам: ти читав багато художки, художки. художки. художки, художки. Прямо ага. ну, настільки багато, що я перечитав всю бібліотеку домашню. Ну, ж таки, батьки це заохочували. Одним з подарунків на якийсь там день народження була колекція томів Марка Твена, Ой, яку я там теж проковтнув. Потім я перейшов в бібліотеку нашу місцеву, і був там улюбленим. Читачем. Та, вибу, квиток, там, де всі книжки. Загай, реально у мене було знаєш, дві такі пристрасті: спорт і спорт з дитинства. Спорт з дитинства і книжки з дитинства. І вони постійно боролися між собою. От, наприклад, там я в якийсь момент казав батькам, що я йду на тренування, а сам йшов в бібліотеку. там І за місяць тренер подзвонив і сказав, що щось а що Володя передумав. Я прийшов, а мені батько каже, так. А де ти був? Я кажу, «Ну, як? ну на тренуванні ми відпрацьовували те-то, те то. Він каже, точно. Я кажу, Точно. <реш> От, він каже, ну дзвонив тренер. Каже, де ти був насправді? Я кажу, ну окей, я був в бібліотеці. Він каже, та ладно. От, ну, та ладно, що? Та ладно, що, ну, типу. Та, та, та а все. та ладно, і а що далі? Ну, а далі ми ще про це поговорили, він зрозумів, що ну, ді... Знаєш, якби я десь тусив з хлопцями, там, це інша, можливо, була б mm -hmm. історія. А так, особливо нема чим крити, mm -hmm. тому що це теж якась корисна річ. Він порадів за тебе. Ну він порадів. Єдине, що він не порадів, з приводу того, що я не сказав про це зразу. А які тренування ти пропускав? З дзюдо. З дзюдо. З дзюдо. У мене лише одна в житті є історія, де тренер подзвонив, якщо можна так сказати. Це була класна. Керів, як зараз правильно, керівниця класу в, в ліцей лідер в 10-му, здається, класі, я два тижні рівно щиро хворів, і мама каже: Ну, зараз я візьму справку, тоді, що ти хворів, якби все граст. Я думаю, ну, а хулі, ой Ну, а я думаю, ну, три дні ще домалюю там легко один на чотири виправити. І три дні в кінтурному клубі провів. До моменту, поки мама не зайшла і за вуха мене витягла з клубу, я побілів, вона каже, я дізналася ось так. Сиджу я на роботі і на. Це два тижні 14. На 15-й день подзвонила мені прямо в, в бухгалтерію класна керівничка і каже: Добрий день! А де Андрій? Вона каже: Як де? В школі? Так його немає. Ну і от, от так. от. Ну, дуже схоже. Але мені не було чим крити. <ріпи> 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 ну, от так. Ти знаєш? А, і... так от, повертаючись да. до теми як... Як... Гумери, гумери, і Так, та. Я да. впевнений, що в принципі оця начитаність. Вона дала багато і для якихось комунікативних навичок. Ну, тобто, легше підбирати слова, коли ти цих слів багато знаєш і, і бачив, як вони використовуються в різних контекстах. Ну і коли в тебе велика оця от база, з якої ти можеш повибирати якісь там аналогії, приклади. Якісь там, відсилки до чогось, mm -hmm. то набагато легше якось, в принципі, жити, і ти бачиш, як легко знаходити спільну мову з кимось, в кого є ця база, де ти кажеш якусь фразу або відповідаєш якоюсь цитатою, і бачиш, як в людини це якось облимає. Mm. Я тобі скажу таку штуку. Значить, я тобою захоплююся. В мене з моменту нашого знайомства вже років. П'ять з шість 2015-му перший раз інтерв'ю записували, здається, чи в 16-му, в якомусь з цих років. І я вже тоді захоплювався, але тоді через призму заздрощів. Що я думаю, ніхрена собі, оце такі дівтерь, я теж хочу, як він. Зараз я так само в в в вбачаю деякі речі, яким я в тобі. І це через вже повагу. І це, це з інтересу виходить. Я тобі скажу, що це і чому мені цікаво було б з тобою поговорити? Ми з тобою товаришуємо вже. Якийсь час, якийсь час ближче товаришувати почали. І моє захоплення збільшилося. В... Чому? Тому що ролі, в яких ти проживаєш, і про які ти розповідаєш і на лекціях, і в подкастах, і в цілому ти так живеш схоже, бо ти і в приватному житті так ділиш, начебто коли сороли. Ти чоловік, ти бізнесмен, бізнесмен, який ти підприємець, раз, ти там Сіо-2, ти як ти керівник, ти спортсмен, ти батько, ти друг. І я бачу тебе в цих ролях різних, і які кроки ти там робиш для того, аби або залишатись на місці, або розвиватись, або не втрачати позиції в цих ролях. І я, я захоплений, і, і, і це викликає повагу. І напевно, це велика трансформація, яку ти проходив в якийсь момент свого життя, що вона тобі створила такі умови сьогодні бути таким, яким ти є. І от знаєш, з якого моменту ти взагалі на ролі почав ділити своє життя це цікаво. Що тебе підтримувало в цьому? На цьому шляху, Можна, знаєш, в всіх ролях, напевно, були затики. І, напевно, були речі або люди, які можливо, змін твоїх не хотіли особливо бачити, бо що новий Володя це вже інший Володя, все вже тепер буде не так. Можливо, цю частину хотілося б з тобою обговорити. Вона персональна, вона досить інтимна, вона не, не робочий Володя. Мені це менш цікаво. Мені, мені цікавіше, ну ти your personality. Також цікаво, це як про що це буде подкаст. Цікаво сказати, що спонсором цієї програми не є пер'є, але ми вирішили зробити такий маленький, маленький тізер. Можливо, ви захочете стати партнером, приходьте. І, і ти розпочинав велику кількість різних штук, і їх завершував, завершував, досягав чогось в них. Це стосується і твої ем, спортивних, в першу чергу, з того, що я можу побачити таких от е, починань різні типи спорту. і... Якимось чином ти їх розпочинав, якимось чином вони ставали інтересом тобі? От мені цікаво дослідити цей інтерес. Ти, ти став батьком двічі, став чоловіком двічі, здається, так? Двічі. Двічі, так. двічі так. Так. І це ж теж, теж, як ти, блін, вибирав стартувати. От, і, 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 і чи готовий ти далі щось нове також стартувати? І ти, Тепер те, як ти підходиш до стартування чогось нового, відрізняється від старого. От, коротше, це скоп того, що мені цікаво, про тебе today. Норм? Клас. Як би ти сам розпочав, з чого б? Я, напевно, розпочав би з того, що, в принципі, цей розподіл на ролі він вперше склався років десь 15 тому. Mm -hmm. ну, то якось так у мене в голові. Я поїхав на новорічні свята, був якийсь довгий там тиждень від... Тобі 40. відпочинку. Так, відповідно, mm -hmm. там це було там, мені 30-31. І. І взяв з собою книжку Глеба Архангельського Time Драйв, здається, і робив якісь вправи, і так в мене вперше з'явився якийсь більш довготривалий план там, за його методикою, де я почав це розбивати на якісь там сегменти. В цих сегментах прописувати свої бажання, бажання на рік, 10 років, на життя. Потім подивився ще раз на цей план на життя. Спробував його накласти на календарну сітку uh -huh. річну і зрозумів, що в принципі більшість своїх цілей на життя я можу досягти. Ну, типу, ну за 20 років максимум. Типу, а потім ще ж лишається. І це таке було теж відкриття про те, що окей, якось можна дивитися ще більше і далі. Потім мені трапився за декілька років кові сім навичок високоефективних людей, де власне була розбивка, вправа з розбивкою на. На ролі, і так ролі увійшли в моє життя, і я почав якось планувати життя і рефлексувати про те, що в мене відбувається з контексту ролей, і який я в них є. От, і... але паралельно з цим проходило багато якихось окремих там, речей і процесів, які теж впливали на те, як я, умовно кажучи, в тій самій ролі спортсмен. я П'ять років і я зараз це різні, тому що мотивація. Тобто зовні, напевно, ну, дружина каже, що нічого не змінилося, як витрачав на спорт там, 10 годин на тиждень, так і витрачаєш. Я це називаю інвестую, звісно, але вона називає це витрачаю. От, але внутрішня моя мотивація, для чого я це роблю? Вона змінилася в тому числі там, завдяки і терапії, і якимось там самодослідженням, і випасанам, і ретрітам, і книжкам, і спілкуванню з людьми. Go on, go on. Це я мугикою. От. А, тому, напевно, напевно, якось так. В, в тебе, коли ти вперше розподілив ролі, якась була улюблена роль? Напевно, ні. А зараз? Та й напевно, і зараз ні. Тобто, Знаєш, є якісь. А, Ролі корисні, є важливі, є приємні. І оцей просто відсоток корисності, важливості і приємності він для різних ролей різний. Тобто, щось я роблю більше для себе, десь я роблю більше це там, для когось. В якихось ролях нікого, крім мене, в принципі, і нема, як бенефіціарів цієї ролі. <реш> Тобі легко йти взагалі по життю з, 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 з таким інструментом Рольовим? Легше, ніж без нього. Чи вже це складно? Мені вже складно уявити, як це без, mm -hmm. без, без, без нього. А, ну, Хоча, насправді, там, я пригадую, як воно раніше було без нього. Мене просто кидало дуже сильно. Ну, тобто, як я вже казав, типу там окей, я захопився зараз чимось одним, і все, і воно мене захопило повністю. Mm -hmm. ну, тобто, я там. Віддавався ролі на там, багато відсотків. Так, тобто я в бібліотеці просиджую днями, тому що зараз мені цікаво читати це. Там, або потім в університеті, там, якось, там, в там, третьому класі, я навпаки там, мене закинуло в спорт, і я прогулював пари, тому що в мене там, тут були тренування, тут була тусовка з якимись ще спортсменами. Тут ми збиралися, робили спаринги. І... А ти тепер лімітуєш свій інін силу інтересу? Ну так. Тепер я це, типу, трошечки якісь... натискати собі на, на горло в якихось місцях. 100%. Як, і це необхідність. Як мій улюблений Джоко Вілінг каже: discipline is freedom. Тобто, є. дисципліна певна. Знаєш, я все ще продовжую дуже сильно захоплюватися чимось. Коли щось стається, з'являється в моєму житті, його стає дуже багато. І в цьому є плюси, і в цьому, в цьому є мінуси. Плюси, тому, що я швидко прогресую. Ти швидко вчишся в цілому так. Це від цього. А, мінуси, тому що а, страждають всі інші сфери життя. Бо поки і... ти швидко вчишся і прогресуєш, твій фокус там. Так, угу. так абсолютно. Відповідно, цей зараз інструмент він мені дає можливість трошки себе там, гальмувати. Окей. Ну ладно, до людяних речей повернемося. Від, від інструментальних. В, сьогодні вперше піду в басейн Юніст, от після нашого з тобою заняття. В, ну піду і піду. Вперше піду в відкритий басейн, щось там 50 ми. Коротше, поплавати і, типу, готуватися до типу половинки айронмени колись там в 2023 році, на якій ми з сп'яно закомітилися з друзями. 23? 23 му третій. Да? Тобто це за два роки від зараз. Ну, півтора. Півтора. Я собі так зуявляю. Ну, десь в Австралії щоб взагалі було якби. Ем, От і це якби перше починання, воно мені не дуже цікаво, але я думав: окей, коміт дорівнює дорівнює відповідальності? I go. Як в тебе коли в тебе з'являлися ці перші інтереси бібліотеки Джо Джитсу, потім багато, багато, багато нових, ти як помічав, що, о, інтерес з'явився? Хто блін його був тобі засунув? Хто був драйвером або тим, хто навчає цьому новому інтересу? От, розп... Розкажи про це, будь ласка. Мені здається, що це майже завжди книжки або люди. Ну, от Прямо ду дуже чітко. так. Наприклад, про триатлон я прочитав книжку. Залізна людина має бути в кожному, або щось, а, здається, якось так. І мені прямо дуже захопилося, мені стало цікаво. Я на той час вже займався бігом, але просто бігом було нецікаво. І я пішов, знайшов тренера угу. там. З... Фрідайвінгом я познайомився з людиною, своїм, потім в майбутньому тренером Сашою Бобінчиковим. І він мене захопив там, до джиу-джитсу, я прийшов знову ж таки через розповіді там, Саши Лядова, ще одного мого знайомого. Тобто, або з'являлася людина, яка ставала моїм таким проводником, або. Або книжка, яка теж якось підштовхувала кудись, і потім я шукав людину провідника. А якими, якими критеріями для тебе має володіти людина провідник щоб ти хотів вірити? Я про це не думав, але зараз мені здається, що головне це щирість. Ну, щирість у тому, що людина робить, як вона ставиться до тієї справи, якою займається, і ось, ну, ясно, там далі йдуть якась там, можливо, там майстерність або ще якісь речі, але напевно щирість і захоплення. А як ти визначаєш щирість, як її винно тобі? Ну, напевно, я не знаю, чи це ознаки конкретно щирості чи ні, але є якісь речі. Тобто, людина, людині цікаво про це розповідати, угу. а, людина готова ділитися і хоче ділитися цим знанням. Ну, і не знаю, мені здається, я якось. Ну, Ти сам відчуваєш. Від відчуваю, відстрілюю, розумію, що ось зараз ця людина. Щиро. А, ти... в цьому. а як в тебе змінювався цей твій локатор лок, наш, радар щирості? І як в... не те, що вміло, як ця навичка розвивалася в тобі? І чи можна сказати, що вона Є... достатньо для тебе розвинута, зчитувати щирість. Відчувати не просто за формулою. Мені здається, що я все ще погано відчуваю людей. Угу. В тому сенсі, що а, знаєш як, а, бувають якісь ситуації, якісь там переговори, співбесіди, інтерв'ю, розмови. Ще десь, коли я виходжу, мені здається, ні, ну от зараз було так. А потім там, на наступний день спілкуємося і розумію, що ні. А, і оця от а, чуйка, інтуїція вона в мене. Не розвинута. На, відмі... На відміну, наприклад, в мене є там, партнерка в бізнесі, в якої це просто ідеально. Да? Тобто в неї цей локатор якось вибудований. В мене нема. Можливо, це через те, що в мене, в принципі, дуже високий рівень довіри до людей. Типа презумпція довіри автоматично. Так. так, так. І це одна річ, друга такий когнітивний як це баяс? Нормальне упередження. Упередження. А, про яке я знаю, тобто я з ним нічого зробити не можу, але я принаймні про нього знаю. Тобто Мені здається, що всі, з ким я спілкуюся, мають думати так само, як я. Тобто, моя думка, вона має збігатися, тобто, їх думка має збігатися зі мною, uh -huh. з моєю, і це знову ж таки воно не дуже допомагає, тому що коли я чимось загоряюся. Я починаю це проповідувати, розповідати, і я часто забуваю, наприклад, мені це дуже сильно мішало в, там, в бізнесі, в спілкуванні з командою. Тобто я в голові вже якісь кроки пройшов, і я забуваю провести по цих кроках людей, я просто їм кидаю рішення. А, і потім кожен раз дивуюся, коли воно не зустрічає абсолютного, там, підтримки. Наприклад. <риклад> Якісь вони такі люди, що ж ви мене не підтримуєте. Таке класне рішення. Так, так, так. Ну і знаєш, це теж мені вперше відкрив, ну, показав мені на, на одній зустрічі є такий французький філософ, практикуючий Оскар Бреніф'є, там автор книжок дитячих. І я якось потрапив на один бізнес-тренінг, де він проводив. Це сократівські бесіди О, угу. а, з всіма учасниками і задавав людям якісь дуже прості питання, на які треба було відповідати, так чи ні. От, і, і там він в одній вправі вибрав мене, я запропонував себе як а, партнера, учасника, та. так, так, як партнера. І в якийсь момент там він сказав: От, що ти думаєш там з цього приводу? Я кажу: ну, ось так я думаю. Він каже, як ти думаєш, чи всі тут підтримують? Я кажу, ну так, звісно, це ж абсолютно логічно, що треба зробити ось так. Він каже: окей, а хто не підтримує, підніміть руки. І майже всі підняли руки. Вау! Wow. І я теж так сказав: типу, вау. Він каже: ти досвід. Він каже, окей, а це а, ти здивований? Я кажу, так, здивований. Каже, а в тебе в житті буває таке, що ти пропонуєш, а люди там не згодні. Я такий, а дійсно, майже щодня. Він каже, і ти кожен раз дивуєшся. Я кажу: так, я кожен раз дивуюся. Так, от, тепер я вже а, тобто я все ще дивуюся, але я в це навчився якось а, брати до уваги. Mm -hmm. Тобто тепер я дивуюся трошки менше, коли люди раптом не захоплюються чимось так само, як я. Ти більше досліджуєш, чим саме вони захоплюються, схоже. І в тебе тепер, знаєш, це інженерія консенсусу працює краще. Ти це дуже гарно назвав, я так про це не думав, але я запам'ятаю. Баумейстер да. в... має зараз таку лінію про пропаганду в себе на каналі, і я з захопленнями її дивлюся. Все ж таки комунікації мені цікаві, як ніяк. І це така ще з часів Ліпмана і Бернеса. Ін... Він називається це інженерія согласія». І Вони тоді ще називали. От я вирішив використати цей термін, виглядять на твоєму фоні теж умним. Я, я перейду далі. Тут ну, точніше, просто воно флоу якось тече. Хотілося запитати про сократівські діалоги. Ми з тобою аспен-випускники. і це для мене був трансформаційний досвід взяти участь в семінарі цінності та суспільство, взагалі сам формат такого діалогу, де ми всі маємо там, вислухати один одного, точно не перебуваючи, мене точно усі вислухають або принаймні зроблять зусилля. Для мене це було здорово. Якось і, а, і, і розкриваючи, і повчально, я тепер методики такі використовую і, і, і в житті, і практикуючи. А як, як для тебе взагалі цей аспен формат? Що він створив для тебе трансформаційного в житті. Він знову ж таки ще раз мені показав, що навіть читаючи однакові букви, однакові слова і тексти, в, можуть сидіти 20 людей, і в них може бути 20 точок зору з приводу одного того самого тексту, навіть те, про що там написано, навіть не стільки те, як це оцінювати. Формат ось цей, коли ти не можеш адресувати до конкретної людини, а повинен до абстрактних думок, він дуже корисний. Формат, коли тобі доводиться. Ну, після там, третьої спроби ти розумієш, що ага, я не вписуюсь в три хвилини, та, і я вже там. Сидів, у вас три, у нас дві. Чи, чи, дві, ага. чи дві. Чи дві. Так, і Я вже сидів, і я прямо виписував собі заздалегідь тези, тези, щоб потім просто їх озвучити. Ну, оці всі штуки, вони, звісно, були о, дуже корисні. Причому цікаво, що на о, на Аспен я приїхав. Буквально за. Тиждень після Віпасани. І Ох, в мене ти, це був звісно, такий дуже перехід, тому що спочатку я був там 10 днів з собою, а потім я був тиждень чи скільки з людьми. Тобто, спочатку мовчання, а потім дуже багато розмов і, і спілкування. І от. Але що цікаво, і там і там був, була якась, знаєш, таке відчуття внутрішнього спокою. І мені здається, що частково воно якраз в. В форматі Аспанівському воно генерувалося оцією історією про те, що ти дискутуєш з абстрактними думками, а не з людьми. З... Угу. Для мене це також величезний досвід. А також ми такі різні за столом, коли ми обговорюємо однакові букви і тексти, як ми можемо досягти спільного результату, коли ми створюємо потім виставу? Угу. Містичний досвід, в якому сенсі. Прикольно, що ми навіть не паримося, можемо було наставити сюди, як у Джо Рогана. Да. <плес> Думаю, знаєш, мені якось останнім часом а, потрапив а, в Ютубі американський чорний чувак, який релейшншип, коуч Кевін Сабуелс. В нього ну, він проводить якісь теж там лайв-ефіри, і в нього стоїть якась така штука, яка от, от так. От. Постійно рухається. По, постійно рухається. І половина коментарів. Типу, я Залип. Типу, годину сидів і дивився на оцю. А, він знав, він знав, як захопити. Слухай, я подумаю, може, ми якийсь фічер тут зробимо, додамо щось. Можна вже простіше мені до цього можна ставитися. Про Віпасану і, і про дослідження себе. На мою думку, ти прям багато себе досліджуєш. І досліджував різних типів досвідів. У тебе чимало. Колись я читав про твої ошу медитації про Віпасану. І в, в, я би про це також поговорив, про те, чому ти йдеш в такі досвіди. Плюс я, е, я знаю, що ви також з дружиною спільно ходите в різні досвіди, досліджуючи і, і, і себе як окремі юніти, чоловіка і жінку, і себе як пару. І це для мене здорово знати, що навколо мене так люди досліджують себе, і цей це ж не просто розвиток заради розвитку, тому що вам хочеться, щоб вам було добре разом і добре наодинці. Можливо, ти розкажеш, як, як а ти домовився з собою, і як ви, може, як пара також домовляєтесь до, до спільного такого розкриття. Так, з чого? З чого почати? Ось з себе, бо з себе. себе далі на інше. Так. Yeah. Я дійсно багато експериментую з різними способами дослідження себе. Uh, і, Ну, по-перше, тому що це цікаво. А uh, по-друге, це якийсь челендж uh, для мене. Ну, наприклад, там та ж сама Віпасана. Коли я туди йшов uh, вперше, ну, я не знав, як це буде. А на другий раз я вже знав, як це буде, і тому це було знову ж таки челенджем. Uh, і... Напевно, в мене не було конкретного запиту аж до першої віпасани на те, що конкретно я хочу досліджувати. Тобто, потім потрошки він почав з'являтися. Після першої віпасани я помітив в собі певні там речі, які зрозумів, що. Заважають мені жити повним життям, і я пішов вже їх там, З пропрацьовувати, там угу. до терапевта. А, і, і рік провів в терапії, і мені це ну, дуже сильно допомогло. Я перестав бігати, почав займатися боротьбою. Це теж частина зміни, зміни а, і якихось розуміння чого, а, чого я хочу, чого я хочу. І чого я хочу від інших людей, це теж а, цікаво. Ну і паралельно і, і йшли якісь а, стосунки, якийсь, якийсь там шлях в нас в, в парі. Угу. І тут а, ну напевно, треба відзначити, що і Оля. Давно в терапії і останні чотири роки вчиться вже на терапевта і зараз вже практикуючий гештальтерапевт. І це, звісно, змінило її. Тому що те, якою вона була там 5 років назад, і те, яка вона є зараз, там це різні. Ну і і мене весь цей якийсь там шлях змінив. І мені здається, що були. Ну, ясно, що в нас теж були різні складні моменти в, в парі, і була там якась і сеанси парної терапії, і, і якісь там апс-даунс, і зараз здається вже більше апс, ніж даунс. Знову ж таки, завдяки тому, що ми якось навчилися говорити ртом, або там навчилися мовчати. Наприклад, одна дуже цікава вправа, яку Оля якось привезла з своїх, як не дивно, курсів з йоги. Угу. Про якраз парну взаємодію, коли, наприклад, раз на тиждень ви сідаєте один напроти одного, і 10 хвилин один розповідає, щось говорить, а друга мовчить і слухає, а потім ви міняєтеся. І, відповідно, там, ти слухаєш 10 хвилин, а твій партнер або партнерка тобі щось розповідає. Я пам'ятаю, як вперше було прямо страшно. Звісно, Чого ти, ти боявся найбільше, пам'ятаєш зараз? Ну, звісно, так. Я боявся почути, що я не окей як партнер. Наприклад. Угу. Тебе був таймер, прямо який потім Дзелин-Зелень. Так, так. Ми ставили таймер і Наташа, і... готуйся. І 10 хвилин говорили. От, і це така цікава історія, тому що, по-перше, виявляється, що про тебе людина взагалі не говорить, вона говорить про себе. А угу. ми так боїмося, що це про нас. Так, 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 так. Це знаєш, як в, ну, в якомусь там фідбеку в офісі працівнику. Ти думаєш, от я зараз його виключу, і доведеться, треба щось. Треба буде щось сказати, неприємне, а, а що вона буде говорити? Ну, краще, оці всі. Так от, але найцікавіше, що цей досвід не тільки говоріння, а й слухання. Він дуже корисний. Тому що після цього я навчився дослуховувати до кінця фрази типу, щ, щодня. Типу, не починати, типу, окей, я знаю, чим це закінчиться, зараз я скажу, там, що треба робити, або що я про це думаю, а просто слухати до кінця. А ти директор в сім'ї? SEO в сім'ї? Я сподіваюся, що а, ні, що в нас все-таки борт. Угу. А... а не SEO і. Не знаю, там CFO, CEO. Те, як ти твої інтеракції з твоїми дітьми, також офігенні, як на мене. І хочу тут дослідити Офігенні, тому що в мене дітей немає, а є тільки там додумки про те, як би я хотів, аби я виховував своїх дітей. І, і ті частинки, які ти давав побачити там, в своєму житті, коли ми приходили до вас в гості або бачили вас в, в інших локаціях, енвероментах з дітьми. Я помітив, а достатню кількість свободи, можливість приймайте самі свої рішення, будь ласка, діти, Якщо необхідно, ми допоможемо і підтримуємо, але при цьому є дисципліна, або принаймні ви намагаєтеся її ну, якось кажеш, в правила гри записати. Я хотів спитати про твої ключові принципи, які ти як батько, як тато віддаєш своїм дітям, які тобі допомагають mm -hmm. у цій патерніті. Освоювати. Ну, по-перше, я зразу хочу зробити таку ремарку, що принципи, які в мене є зараз, це не ті принципи, які були, наприклад, там, 14 років тому, коли з'явився Єгор. Давай поділимося поділимо. Різними... Ну, тоді принципів не було особливо. Єгор з'явився. Так, Єгор з'явився і якось почалося життя. І Ну, знаєш, в мене складна була сім'я, і я виростав там з своїми певними там, травмами, mm -hmm. конфліктами в сім'ї, які знову ж таки тягнулися, якщо там подивитися далі в породу. Там багато було конфліктів. Тобто, після того, як я прийшов в якийсь момент знову ж таки до терапевта, з питанням я як батько, я як син mm -hmm. і оці всі речі почав обговорювати. Я пам'ятаю одну фразу, коли я до нього прийшов кажу: от як мені бути другом своєму синові? Тому що, наприклад, там, мені не цікаво гратися з ним там, в якісь там ті ігри, в які він грається зараз, але мені хочеться бути поруч. І, от як мені це поєднати? Він каже: Слухай, ну навіщо тобі бути йому другом? Будь батьком. Він каже, друзі в нього є і будуть різні. Каже, а батько в нього один. То батько завдання або там, роль, місія батька це не гратися тут, а давати якісь е можливості, наприклад, там, для росту, mm -hmm. там, або бути прикладом. І для мене це прямо було відкриттям, що виявляється, я не конче маю бути. Ну, тобто, мені треба не обов'язково бути весь час поруч, але коли він приходить, з запитом певним. Бути готовим до цього там, і прислухатися. Це одна історія, а друге про те, знову ж таки, про те, що робота над собою це найкращий спосіб мотивувати а, на зміни і інших навколо. І, і, інших навколо. Ну, і дітей, в тому числі, виходить так, це з твого досвіду. Коли я намагався підсадити Єгора на спорт, там, і відправляв його прямо в якісь секції, mm -hmm. а, його це не захоплювало. Коли я захопився джиу-джитсу сам і напроті протягом там півроку або там року розповідав, як мені цікаво, в якийсь момент він сказав, окей, я хочу спробувати. Софт-пауер mm -hmm. okay. такий. Ну так, я захопився гірями, теж там півроку, рік я їх щоранку таскаю. В якийсь момент він приходить і каже, слухай, а що мені можна зробити з гір'ями? Покажи мені якийсь комплекс. От, і ти радієш? Я дуже радію. Тут правда є один ще момент. Після того, як з'являється оцей перший інтерес, він дуже швидко може згаснути. Може. І тут мені здається, якраз моє завдання в цей момент встановити певні рамки і сказати, що дивись, ні, наприклад, з цим треба пройти певний шлях. Наприклад, ти можеш не брати участь в змаганнях з джиу-джитсу, але щонайменше два рази на тиждень в тебе буде цей спорт. Протягом року, наприклад. Протягом року. Вдається, так? Так. так, так. А з Зою? Зою цікавіше, тому що, ну, не ж, ну ж таки, в різних дітей на різних етапах розвитку різні потреби. І якщо Єгор зараз це ну, вже майже. Недоросла людина, але оця особистість і дорослість вона прокидається. Я знову ж таки слухав цікаву лекцію психолога дитячого, яка розповідала ще зараз якраз цей етап, коли е, всередині в дитині дитина і дорослий вони постійно міняються. Так? І в якийсь момент він може там, відкидати всі зовнішні якісь е, посили, принципи. Тому що я сам знаю, як мені краще, я дорослий, але потім так само він може моментально переключитися в там, я маленький, мені потрібна там, допомога, підтримка. І для мене це прямо було відкриттям, тому що мені здавалося, що типу, ні, чувак, ти ж мені вчора казав, що я сам. Uh -huh, uh -huh. А тут він приходить і каже: Ну, Такий об, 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 обніми мене. Я, я маленький, і в мене була якась там, типу, мною маніпулюють. А тут я розумію, що окей, типу. А... І тоді ти готовий до такого і до такого. Мав би бути, так, або має. Так. Mm -hmm. залишилося навчитися це відрізняти. Ага. І це теж один з принципів. Хотіти вчитися от такому батьківству, як мені так звучить принаймні. Так от, значить, якщо говорити про принципи. Перше це бути з самим такою людиною, яким би ти хотів, щоб стали діти. Тому що я в дитинстві, в, там, в, в себе, в багатьох однокласників бачив інший стимул. Типу, Я хочу, щоб ти став кращим за мене. Угу. А я х... Ти хочеш, щоб Ігор став кращим за тебе? А, я не знаю, чи це можливо. Мені хотілося б, щоб він став а, самостійним, цікавим. А, це ж не про краще чи, гірше. Просто інша категорія. Чоловіком, так. Але... А, для цього я розумію, що Ну, яким я йому себе покажу. Це, напевно, найбільше вплине на те, яким він буде. А те, яким ти показуєш. Себе дітям це той, хто ти є? Це той, ким би я хотів би бути. Ну, класно. Ну, тобто, я теж в якісь речі там намагаюся, як це, ейм хайер. Тобто, йти в якісь там дискомфортні речі. Ти для мене там один з людей, який так часто в дискомфорт ходить. Принаймні, так здається, так виглядає. І це ж похід в дискомфорт для мене це точно створення, щось нове. Нейронні зв'язки, як мінімум, нові, будуть створюватися. Але ж, бляха, скільки ти маєш тої жаги для того, аби бути тим кращим батьком для свого сина і для своєї дочки, щоби в цей дискомфорт ходити, і той жаги до чогось іншого, щоби. Щодня спорту, 10 годин на тиждень, і, те, і цей це і є запитання. <рес> <рес> Скільки тої жаги? Ну, слухай, знаєш, по-перше, мені здається, що а, я це а, довго не приймав, але в якийсь момент зрозумів, що окей, напевно, так воно і є. Що в людей є різний рівень енергії, з яким вони народжуються, і він у мене високий. Ну, Високий. Об'єктивно. Він мене високий. Організм мені дозволяє багато чого робити. І тіло дозволяє багато чого робити. І я це використовую. Ось це одна історія. Друге, ну, все-таки для мене, як. Десь, чекаю, оці три психотипи, які є: значить, нарцис, невротик, психопат. А... Психопат. Угу. Ні, психопатія. Ні, психопатія це загальна назва, а є якась третя. А... Я забув. Не шизофренія, а інша. Сергію. алло. Задай. Так от, значить, в мене з одного боку, є оцей нарцисизм, тому що мені важлива оцінка інших. Так. І оця звідти, напевно, росте оця вся до публічності. До стендапів, виступів, лекцій. Оця вся історія. Друге, ну. Невротична частина. Невротична частина, яка, знову ж таки. Через це я відчуваю там певну схильність до якихось. Шизоїдної це Шизоїдної, да, Шезоїд, абсолютно. Да. Але повернемось так. до невротика. От, відповідно. Через це, наприклад, мені легко в якісь. Ну, не знаю, там, впасти в якийсь колодязь там, і там залишитись. І. Mm -hmm. Ну, тобто, наприклад, там я знаходжу цікаві серіали і бенчвочні, бенчдрінкінг, бенчруннінг. Uh -huh. І там, а що там ти, типу, що... вибори що завгодно. Та да. тепер Говори. я просто про це вже знаю, і я це навчився використовувати якось на благо. Uh, на благо. От. Але звісно, загроза, там, інша сторона цього це uh, ризик залишитися там десь глибоко. А шизоїдна частина А шизоїдної майже нема. Угу. В, в мене психотип дуже схожий, і в те, про що ти говориш, мені відзеркалюється дуже легко. Ну і все. Власне, це одна з причин, чому ти мені і подобаєшся, але при цьому я відчуваю в, у цю, якби, в повазі і заздрість до того, блін, ніфіга собі він, він зміг. Там, а чи зможу я так. А чи так я хочу. Але це якийсь мій контекст, і я радий, що я можу з тобою про це ну, прямо, принаймні, говорити. Я повернуся тоді е, до терапевтичного питання. В нас з тобою один терапевт. він не знаю, чи ти досі з ним, але тим не маєш Сергій, привіт тобі, Марочковський. І я хотів спитати тебе, як твоє життя змінилося з тих пір, як ти в своє життя впустив? Воно сильно змінилося, схоже, і ти звучиш так. Але може ключові реперні точки змін вони були б цікаві. Бо для мене це просто феноменально неймовірні зміни з 2014 року відбуваються. І я собі дякую за це. І чи ти вдячний собі, що ти вибрав. Слуги ну 100%. Ну, по-перше, завдяки цьому, мені здається, в тому числі і завдяки цьому там, шлюб залишився. As is. As is. As is. або... Even better. Even better. Uh, знаєш, я ж прийшов туди з запитом на uh, там, себе, батька, сина, оці всі історії, які, знову ж таки, я побачив під час фіпасани. Тобто, вони мені. Постійно накочувалися з минулого якісь, якісь речі, я розумів, що окей, напевно, оці там 4, 5, 6 сценаріїв, які мені підкидує мозок під час медитації, що це якась там дірка, що це там щось там не закрито. І, і наприклад, ну там, одна з модель поведінки мого тобто, багато чого в моєму житті сталося завдяки тому, наприклад, що батько мене навчив англійської. Він сам був військовим перекладачем, і завдяки йому і тому, що він сидів зі мною щодня протягом багатьох років, я там, займав обласні... ну, призові місця на обласних і тоді ще в загальноукраїнських олімпіадах з англійської мови там, поступив завдяки цьому без... Він'яз. Він Поїхав вчитися в Штати, ну, тобто, це все в тому числі там, завдяки йому. І мені здавалося, що ось цей спосіб там, передачі знань це єдиний спосіб, як можна проявити там, себе як батька. Mm -hmm. а, і, наприклад, коли мені не дуже вдавалося а, там, почати вчити англійську, наприклад, Єгора, там, я себе за це шмахав. Mm -hmm. Я пам'ятаю, як ми, я це розповідаю Сергій, він каже, ну розумієш, що просто там, це був. Це був один з способів проявити любов, який вибрав твій батько. Він просто інших не знав, а це був його інструмент. Типу, там, в нього була ця штука, і він тобі її давав. Але насправді. Там, це... Я думаю, а, виявляється, що ну, типу, не конче бути вчителем. Наприклад, да? і от така історія. Про мотивацію свою спортивну, в тому числі, я для кого медалі? Так, да, Для кого, для кого медалі? Тому що. Знову ж таки, один з способів мені отримати схвалення батька було, наприклад, там, бігати і показувати якісь результати, і знаєш, мовно, каже, кажучи, він сидів у вікні, а я бігав навколо будинку mm -hmm. і він якось засікав час. А, ну, і казав, ні, а тато Та, живий? Молодець? Ні, тата вже нема. А коли тата помер, Вибач, я таку штуку спитаю, коли тата помер, чи тебе цей тягар медалевий зменшився, чи ти сам його зменшив, чи ні? Ні, не зменшився абсолютно. Ну, тата нема вже давно. Uh -huh. от, а він, він продовжився. Так от, і під час терапії я зрозумів, що в принципі тата вже давно нема, а я продовжую бігати навколо будинку. Uh -huh. І розраховую, що таку саму там любов і схвалення я отримую від ближніх своїх, а воно чогось так не працювало. Я там пробіг марафон, а Оля чогось не радіє настільки, як мені здавалося, вона. Я думаю, може, я повільно пробіг? Може, треба з трьох годин? <рес> типу, ага, ні, не спрацювало. Треба, може, мало марафону, треба 100 кілометрів. Ультра, ще Типу, ще, Ультра. <рес> типу, а, ні, давайте ще додамо біг плавання і зробимо пів айронмен і айронмен. Коротше, я все більше і більше часу проводжу на тренуваннях, а шлюб чогось краще не стає. Слухач і глядач має знати, що ми з Володією зняли піджаки і сорочку, і у нас гаряча дискусія тепер. Вона зайшла таку в сімейну зону, значить ти сказав таке: я все більше бігаю в марафонів, а шлюб все кращим не стає. Ми на цьому завершили цю паузу. І що далі? Ну, далі, по-перше, я зрозумів, що. 12 марафонів, чувак. 12 марафонів 12. Ну, хто їх там рахує? Mm -hmm. Mm -hmm. А, і ну, знаєш, як, виявилося, що можна поговорити ротом, mm -hmm. і, наприклад, оця, от а, не намагатися там пробігти марафон чи швидше, або зробити аргумент для того, щоб отримати там, ти молодець. Типу, або просити сказати: типу, я молодець, скажи мені, що я молодець. Знаєш? І це а, більш дієво. Або якісь речі, там, типу, що для тебе важливо а, в партнері? Класно, це супер важливий діалог. От, а, знаєш, я якось... а тобі доводилося підбирати слова, коли ти відповідав, чи ні? На запитання, що для тебе важливо в партнері? Ну, звісно, так. так. Я, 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 я якось прийшов, кажу, Олі, ти знаєш, я читаю книжку, там п'ять мов кохання. Я не пам'ятаю, хто автор, дивиться теорія про те, що люди поділяються на тих, для кого хто? кохання проявляє різними способами. Там Час, поруч, подарунки, я не пам'ятаю, там доторки, слова, ну там ще, І ще щось. щось. Та. І ще щось. Оля... Оля, каже, ти, Володя, не ображайся, але для мене язик кохання це коли ти. Прибираєш на кухні і миєш е, посуд ввечері. За нами. Оце мова кохання. От. Одна з, яка для Олі важлива. Так, знаєш, і для мене це прямо стало відкриттям. Угу. А, тобто тепер я почав мити посуд не тому, що треба, не тому, що там брудно, а тому, що я таким чином проявляю кохання. кохання. Зовні нічого не змінилося, ну, крім того, що частіше стало. Чисто, на Чисто на <ріст> вот. Але внутрішнє відчуття, для чого я це роблю, воно прямо дуже сильно змінилося. А як би ти оцінив від одного до 10? Наскільки добре ти розумієш Олю, Партнера свого? На 8. А як думаєш, як Оля тебе розуміє? На 7. На 7. А ваша динаміка чи було 5-5, 4 Так, да, так, да. так, так. Так, було абсолютно. За останні 5 років можна сказати, яка динаміка? Від, від скількох до цих 8-7 стало? Ну, от я думаю, якраз от від від 5 до до 8-7. Ти би хотів колись написати, може, книжку про про те, як в парі будувати стосунки? Ні. Ні. Тому що я знаєш, я, ж не знаю, як це в інших. Тобто, Я знаю, як в нас. А... Оля, можливо, вже й могла написати, тому що в неї там є і навчання терапевтичне, робота в групах різних, тобто вона бачить різні контексти. Я ж бачу тільки себе. Ну і там слухаю, якісь книжки, подкасти тощо, але але точно ні поки що. Слухай, а тобі часто доводиться в цілому підбирати слова там, де тобі хотілося б інакше сказати. Так, буває. Так. А зараз сьогодні зі мною тобі доводиться підбирати слова? Так. Ну, оскільки я не знаю, який в нас там рейтинг а... аудиторії а. є, я маю Су... віковий. Там, угу. Чи воно art, чи не art, тому я намагаюся не матюкатися. А. Але я не про матюки питав, а про, про, про зміст. Чи тобі доводиться підбирати слова під зміст, чи можна було б щось так чу -чух, чух випалити? Ну, я... Почав говорити легше, швидше і простіше останні, знову ж таки, декілька років. І прямо як бачу, як це допомагає, коли ти говориш те, що думаєш. Люди брешуть в цілому. І... Люди брешуть. Ти і я і... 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 також. White lies або shaky lies. Як ти до цього ставишся? Те, що ми, ми в цілому все одно обманюємо так чи інакше в маленьких якихось речах, може, десь великих, які б ми світлі не були. Я нормально ставлюся. Приймаєшся. Хорошо. Да. Ну, тобто, мені здається, це окей. І ситуації, коли як це там, повна прозора, щирість тощо. Ну, я не знаю, чи це взагалі можливо. Я не знаю. У мене було досвід, де. Така гіпервідкритість, вона не створювала гіперзадоволення, да так скажу. Або результатом гіпервідкритості може бути те, що на тій стороні можуть не прийняти, не бути готовими до цього, наприклад. Ну, оскільки комунікація це те, що робить або розуміє твій партнер, там, або там. То, хто має бути реципієнтом, так. Да. Тому мені здається, що якщо я. Знаєш, оця повна, супер відкритість це доволі егоїстична річ, це може бути приємно корисно тобі? Але це значить, що ми не беремо до уваги людину з того боку. А як ти, як ти думаєш, світ, він, він хороший? Дорогі мама і папа пишуть вам дядя Федор з Віпасани, значить, я познав дзен, і тепер діла у мене нікак. Мені здається, що світ не хороший і не поганий, він такий, як є. Місцями складний, місцями неприємний, місцями класний. Мені здається, що він об'єктивний. Угу. Ти до нього ставишся в цілому до людей, в цілому ти ставишся з презумпцією довіри. Це те, що ти сказав на початку. Я хотів, з іншої сторони, подивитися угу. це до людей, а до того, як світос... світостворення в цілому до світу. Який світ? Ти пояснив цю частину? Мені було цікаво, яка тут кореляція. Виходить, в тебе немає відчуття того, що м напруга, яку світ навколо тебе створює, вона. Така нівеносима висока. А все є, як є. Мені здається, що ось от, я не знаю, це можна назвати стоїцизмом. Напевно? Напевно, можна. Про те, що світу, в принципі, все одно. І, і людям, в принципі, все одно. І оця напруга це виключно те, як ти це сприймаєш. Та, буває, там. Зустрічаюся мені кажуть, там, як тебе бізнес? Розкажи. Я кажу, ну як? Ну, нормально. Там, когось виграли, когось програли. Хтось прийшов, хтось звільнився. Там, там Тут суд, тут бонус. Ну, Це нормально, це, це життя. Ти, да, це ти, ти такими стиїчними. Став останній, напевно, там, роки два. Що допомогло? Або що змусило? Я думаю, що, по-перше, життєвий досвід допоміг? Коли я проходжу раз за разом певні ситуації, і а, досвід і рефлексія. ось, Проходжу певні ситуації, і потім їх розбираю і розумію, що окей, це не кінець світу. Типу, там, це вже було минулого року і позаминулого. І позаминулого ми вже проходили це. Типу, і це неприємно, але це окей, воно закінчиться. І паралельно буде, буде щось інше. Обравши такий стоїчний підхід, чи стало менше радості в житті? Ні. Стало менше стресу. Стало менше стресу. А які прості речі, окрім спорту, сім'ї, дружини, твоїх виступів і фасилітації твоїх неврозів? Make short sure they're fine. Які речі тебе роблять щасливим? На що схожа твоя радість? А, моя радість схожа на рух. А, тобто, чому мені в тому числі а, Тобто так, в мене є якийсь, наприклад, спорт і фокус, там, боротьба, але паралельно з'являються якісь ще там, речі нові. Там, ну, зараз у мене 100 днивка 100 днів з гір'єю. Мені цікаво, а, мені цікаво пробувати щось нове. Вчитися чомусь новому і ну і прямо це, це дуже круто. Там клас сьогодні я там жонглював там з одним оборотом, там, а завтра з двома, а потім там буде щось, щось інше. І таких речей як якихось нових навичок. Там їх я розумію, що може бути багато там до кінця мого життя. Коротше, є ще багато чому там вчитися цікавому. А скільки б ти хотів пожити? Ну, мені хотілося б, напевно. Тобто, я уявляю, там, наприклад, себе в 85-90, в 100. Ну, мені хотілося б ще побачити якісь як рольові моделі, які класно виглядають, як ну, відчувають себе. Відчувається да. в 100. Да. А як. Коли Володя Дегтярьова немає в світі, коли Володя помер, то які легасі тобі важливо, щоб залишився? Тобі сьогодні важливо, щоб залишився потім по тобі? Бо ти навряд чи зараз можеш сказати, як ти будеш думати через 60-40 через 40 років? Слухай, а знаєш, в мене. Я думав про це питання ще, коли ти його питав когось з а, своїх попередніх гостів? В мене нема бажання лишити за собою легасі. А було. І навіть не знаю, не знаю чи було. Знаєш, мені здається, що от, поки я є, мені хочеться, щоб це було цікаво і якось можливо корисно іншим. Але нема якоїсь потреби, щоб мене згадували після того, як мене не стане, тому що мені, в принципі, вже буде все одно. Все одно. Так само, як світу на, на нас, як то ну, нам, те, що з тобою. Я, я, Ти знаєш, ти теж так вважаю про легасі. Мені хочеться жити хочеться жити класно. Класно як, Так, щоб я від цього отримував задоволення. І як і в тебе, в мене є потреба в, в тому, щоб бути корисним іншим. Це, з, з, нехай це з невротичної частини. Пофіг, яка різниця? Мені від того теж добре. І в якийсь момент мені думав, о, бляха, книжку. Там, те, те. Щас, подожди, От, ще це. От, як, як з Майдуковими говорили тут про м, площу Майдукова, ще щось, так, і Майдуковича, як, так, як так, атавізм так, це сприйняли. Тому що, а зараз не хочеться. От, був момент, коли мені б цього хотілося. Тоді, коли ця бездонна дирка, любові, визнання була прям так не наповнена, що це, все, все, що можна було, можна тут запхати, в тому числі і бляха, планету своїм іменем хоч назви. А зараз виглядає інакше. І, можливо, воно зміниться з часом. От просто цікаво, як це в тебе. Цікаво, як це в тебе. І от я порівнюю зі своїм шляхом в цьому сенсі. А ще хотів запитати в тебе, а чи є в тебе вороги? А, у мене нещодавно з знайомою була розмова з цього приводу. Я кажу, дивись, от мені деться, от цей чувак він точно. Як це? Я його вважаю ворогом, там, конкурентом, ще чогось. Він каже: Та ні, ну, типу, він ідею робить те саме, що ти, але, можливо, він це робить не тому, що він вважає тебе там, ворогом чи конкурентом, а тому, що він вважає тебе рольовою моделлю. Думаю, а! Ну, класно. Це ж класно, це ж зовсім інакше. Тому Нап... напевно, ворогів нема. Можуть бути конкуренти або люди, які заздрять, Але я про них не знаю. А як ти в цілому до заздрощів ставишся до, до, свої, до, до своїх успіхів, до свого чого завгодно? До... І чи заздриш ти? Я. Слухай, з заздрістю. Я намагаюся не порівнювати себе з іншими людьми. Це, звісно, дуже складно, тому Це що? що мене оточує багато. Ти, <свистих> людей насправді успішних людей, <свистих> типу, не таких самозванців, як я, <свистих> а таких, типу, насправді успішних. <свистих> а, і буває, там приходить до мене там якийсь клієнт, наприклад, там, на коучинг, там, планування життя, і починає мені розповідати свої плани. Типу, там, ось тут, там так, потім так, потім так, потім тут я мер, потім тут я президент. І це абсолютно реалістичні плани. Знаєш, тобто він. Тобто, там нема wishful thinking, там нема ні, ніяких. Воно тобто, ну, абсолютно, абсолютно, абсолютно реалістично. Я сиджу і думаю: Володя, спокійно, спокійно, не порівнюй. Все нормально, в тебе все добре. Ти не повинен йти оцим шляхом. Коротше, я намагаюся. Не порівнювати не, не порівнювати. Тобто відповідь. ти можеш відстрілювати, коли ти тільки заздрі з'явився такий спокійно. А, так, це перша річ. Друге, ну, я знову ж таки там, намагаюся собі сказати в цей момент, чи може ця заздрість бути корисною? Тобто, mm. вона ж може бути насправді драйвером. Там, і драйвером, вона може бути тебе підтримувати або то, токсичним там. елементом. От, відповідно, от там я займаюся боротьбою. В моїй ваговій категорії і віковій категорії, там в моєму поясі, там воно кажуть, там четверо людей по Україні. Я їх знаю. Uh -huh. Uh -huh. А, тобто, ми, ми друзі, ми лайкаємо одне одного в Фейсбуці. При цьому на змаганнях ми вийдемо і будемо боротися один з одним. І я розумію, що це такі самі чуваки, як я. Я бачу їх тренування, вони бачать моє тренування. Це корисна знаєш, така, така штука. Я бачу. Ага, він робить оцю штуку, треба піти потягати гірю. Ви злядовим боретеся разом, чи ви в різних категоріях? Ми в різних, він старший за мене і трошки важчий, і раніше почав на скільки то років. Ну, Тобто ми, ми боремося, я йому програю, і я думаю, ще буду програвати Який час. Якийсь, якийсь час. Так от, але я точно не порівнюю себе з якимось там чемпіоном. Знаєш, в мене була цікава історія, я слухав подкаст. Тренера, чемпіона світу з джиу-джитсу, він каже: ось там сьогодні в нього змагання, фінал чемпіонату світу. Але знаєте, щоб, яким би не був результат, якщо він виграє, завтра він буде в спортзалі. Якщо він програє, завтра він буде в спортзалі. І я йду, якраз я пам'ятаю, там з паркінгу додому, я думаю, так, а я завтра. Не планував піти в спортзал, але ні, треба піти, а потім себе по голові. Думати. так, Володя, стоп, стоп, чекай. Твій чемпіонат світу це твій бізнес. Ти маєш завтра бути в офісі. Це, ти, це твій. А, ну, типу, ось такий переніс. А... Mm. а чого ти боїшся найбільше зараз? Ну, напевно, найбільше. З того, що мене може ну, там, сильно засмутити, через що mm -hmm. я прямо, там, про що я не хочу там, думати, переживати, це здоров'я життя близьких. Mm -hmm. А речі, з якими, які пов'язані з твоїми іншими ролями, бізнесменів, спортсмена, ще чогось. Чи є там якийсь тривожний страх? Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, напевно, ні. Там є, там, там є стоїцизм. Там є стоїцизм. Так. Питання, яке я хочу тобі задати, і тепер буду задавати всім. я Задавав останні випуски? Що найбільше тобі подобається в, в тому, щоб бути Володимиром Дегтярьовим? Мені подобається ось ця великий запас енергії, який дозволяє мені робити там ті речі, які я роблю. Оцей маленький реакторчик, який там. А що тоді найскладнішого? В тому, щоб бути тобою. Я пам'ятаю, я слухав це питання, і в мене навіть була якась в голові відповідь. Але зараз, там, знаєш, ця. Мавпочка сидить така. У нас є час подумати. Так, от, значить, а, що найважчого, так? Так, да, тому, щоб тобою бути. Найважчого в тому, щоб бути мною, це. Залежність від зовнішньої оцінки. Тобто не намагатися бути гарним для всіх. Угу. Дякую, що ти поділився це так. Це вимагає сміливості, мені здається. Мені цікаво про ворогів. На секунду повернутись туди. Це ж теж про оцінку, в тому, що ти кажеш, там конкуренти може, ні, ну, заздрить може. А кого б ти визначив як. Кому б ти дав взагалі визначення ворогу? Тобто, що має ця людина для тебе робити або проти тебе, щоб стати ворогом? Або яка магнітуда цього, цього ворога? Ну, Ворог це хтось, хто хоче знищити щось, що створюю я. Прям знищити. Прямо знищити. Угу. Тобто, якщо хоче зробити щось таке саме, ну, це, це, це не ворог. І в тебе є енкаунтери в житті з, з, з тими, хто намагалися знищити те, що ти створив, створював, створюєш. Енкаунтери – це зустріч. Сорі, uh -huh, uh -huh. глядачі, слухачі. Напевно, ні. Ні. Напевно, ні. Я не знаю, податково можна вважати. А ти від того себе відчуваєш як той, хто фартовий, чи ще не зустрілося? Не думав про це. Можливо, фартовий. А, можливо, тому що обираю знову ж таки а, там, зони, де цього нема. Mm -hmm. да, ну, тобто, я, я не став військовим, там, я не пішов в політику, де це часто не там він-він, це -він. там. Ви або, або угу. вони. А ти, в... Коли почалася війна, я, я розмірковував про там, чоловічність, про мужність в рамках себе, і якийсь час картав себе, що там, мої знайомі добрі, навіть деякі друзі йдуть на війну, захищають нас там зі зброєю, а я ні. А я от такий сиджу там, в ефірах Еспресо ТВ і, значить, такий щось там роблю. І турбувався дуже про, про цю свою чоловічу частину. Точніше, про те, як А, це виглядає зі сторони, по-друге, я сам себе казлю за це, бо мені почалося здаватися, що я маю, я теж маю це робити. Аж до моменту, поки одна людина підказала: слухай, ти можеш, і ти будеш, коли необхідність буде там, прямо тут. А зараз все ж ти маєш робити, якщо ти вибрав ту професію, де ти є, роби її добре. Роби її як найкраще. І мені стало простіше. Я дозволив собі це. Хотів запитати, чи ти такі. Ну, це для мене був такий досить трансформаційний процес і момент. Які ти свої такі про мужність. процеси проходив трансформаційні. Можливо, вони теж пов'язані з... з війною. Моя історія з мужністю. Вона цікава, мені цікава, тому що мені здається, що я довший час зовні якось вже виглядав доволі сміливим, мужнім, чоловічним. Але всередині але не відчував цього. Mm -hmm. Тобто, я якийсь момент оцей в мене йшла. Такий процес, коли внутрішня впевненість вона не встигала за якоюсь зовнішнім образом. І лише, напевно, там рік чи два тому вона десь дійшла, І й вони якось вже злилися. Я зрозумів, що окей, те, яким мене можливо сприймають зовні, і те, яким я є, вони, вони схожі. Ну і я вдячний якраз тренуванням і боротьбі. В цьому, тому що вона це така, знаєш, така дуже простий, тілесний спосіб перевірити себе в конфлікті регулярно, часто, відчути впевненість в тому, що в конфлікті тобі окей, тобі нормально навчитися відчувати якусь там радість від, від такого конфлікту. І. Ну, і це сильно додало впевненості якоїсь. І це в останні два роки відбувається? Ну, Напевно, там, скажімо, 3 там роки. Так. А, а Виходить, ти говориш, що зараз те, як, як ти образовній, те, як, як ти сам себе всередину почуваєш, вони вже близькі. А від одного до 10 наскільки близькі? На 8,5. Ну і це шлях, якби до, так чи інакше до десяти. Тобто ти це вже ти. Так, так, та, так Я так. це вже я. Здорово. Будемо завершувати, Володя. Може, я річ, яку б ти хотів, щоб я в тебе запитав, але я її не запитав. А ти... Я коли йшов, я думав, мені якось було ніяково. Тому що mm. в тебе дуже терапевтичні, такі глибокі інтерв'ю. Mm. Я думаю, а раптом він щось запитає, про що я не буду. Готовий сьогодні говорити. Але якось ні, все було дуже добре. Да, може, ти просто можеш говорити про все? Або так. Ну як? Не про це, звісно. Ні. <ріст> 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 добре. Я тобі дякую. Я дуже радію тому, який ти. Мені хочеться, щоб твій атомний реактор е був нетоксичним і якомога довше давав тобі енергію. Це, до речі, так. Настільки, наскільки важливий. ти сам захочеш, в, в твої 80, в 90, і якщо ти знайдеш приклад, то і в 100. Я бажаю, щоб у вас і далі спрацьовувало те, як ви розвиваєте свою сім'ю і модель. Не знаю, можливо, хтось захоче цьому навчитися так. От. І я радію тобі, як моделі, на яку я також, на кого на тебе я також дивлюся, як на моделі, і до речі, які мені подобаються, я хотів би також взяти собі в арсенал. І просто. Давайте вирішувати далі. Дякую, що прийшов. Клас, Дякую. Ну, все.